В Україні навесні стартує призовна кампанія 2022. Відповідний указ, підписаний президентом України, визначає строки проведення щорічних призовів громадян на строкову військову службу, а також звільнення в запас та порядок виконання чергових призовів у 2022 році. Впродовж 3 місяців з 1 квітня по 30 червня в усіх областях України триватиме набір на строкову військову службу. Відповідно на цей указ був виданий наказ начальника Прилуцького району територіального центру комплектування щодо проведення призову, якому визначено, згідно закону, все ж таки, це вікова категорія, а саме громадянам, які виповнилися вже 18, які ще не досягли 27-річного віку, і з визначенням термінів прибуття. Прибувають громадяни згідно повістки, яка буде надіслана їм, в терміни і в час та місце, яке вказано в цій повістці. Як зазначає тимчасово виконуючий обов'язки начальника Прилуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Іван Черняк, наразі тривають підготовчі заходи до проведення призову. Були видані розпорядження голови адміністрації, видано рішення виконавчого комітету міста. Тобто всі заходи вже проведені, уточнені списки, і ми готові до початку. Медичні комісії у нас вже будуть проводитись, починаючи з 8 березня, з 9 березня, це міська комісія, з 14-го вже районна комісія. Це підготовчі заходи до призову. Цьогоріч, згідно плану весняного призову, лави Збройних сил України мають поповнити близько 90 призовників Прилуччини. Водночас відмічається, громадян, призваних до строкової військової служби, не будуть залучати до виконання бойових завдань в зоні операції Об'єднаних сил. Чого очікувати у разі загострення ситуації, роз'яснює Іван Черняк. Якщо ми беремо взагалі саме критичний стан, то передбачено, це буде додаткова директива, це буде указ президента. Можливо, буде, але я не думаю, що до цього буде, дійде. Тобто це і буде визначатись. У таких випадках призов на строкову службу, якщо це взагалі критична ситуація буде, він припиняється. Це на прикладі, коли ми проводили мобілізацію, починаючи з 2014 року. Але ж до такого стану, я вважаю, ми не дійдемо. Якщо громадянин отримав повістку, він зобов'язаний прибути на призовну дільницю зазначений строк. Неотримання повістки з якихось причин не є підставою для ігнорування призову. Призовник має з'явитись до призовної дільниці в 10-денний термін від дати старту призову. За ухиляння від призову передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.